Поки що в державі карантин оголошений до 2 квітня. Швидше всього, що термін буде продовжений. Відповідно, на термін дії цих заходів по державі, де такі заходи передбачаються в нашому місті. Завтра сесія, впевнений, що прийме рішення про звільнення від плати за оренду комунального майна суб'єктів господарювання на цей період, оскільки ми рекомендуємо людям закритись і не працювати, а це їхнє джерело доходів, відповідно не буде доходів, щоб не несли лишніх витрат. Орієнтовна вартість надходжень від оренди комунального майна в нашому місті – це приблизно 700 тисяч в місяць. Тому це, очевидно, ті збитки, які потенційно може понести місто, але це хоч якась можливість компенсувати нашим людям те, що вони будуть мати при зупинку діяльності.